Добрий день. Добрий день. Чоловіка на годину викликали? Викликала. Я прийшов. Мені треба. Тихо. Тихо. Тут чоловік, я чи ви? Ви. Отож. Де жить? Де тут спальня? Там. За мною. Зараз буде футбол. Пиво є? Є. Неси. Ось пиво. Добре. Непогано. Ігор Горбач на вісну передачу віддав Максим на Брегару. Брегару зараз віддячу. До пива є щось? Є. Ігор Горбача. Неси. Шкода, що нам довести. Куди? Давай. Що ти робиш? Куди ти? Дякую. Давай. А що, тарілки і бокала нема в хаті? Є. Неси. Давай. Будь ласка. Давай. Технічної гравки. Так, поки йде футбол, мене не турбувати. Зрозуміло? Зрозуміло. Якось вийти з даної ситуації непогано, але... Давай! Давай, ну попіскати роби, ну що ти... Ей, йоханий бабей! Тук-тук. Година прийшла. Все, година прийшла. Я? Зараз другий тайм починається. Продлювати не будемо? Ні, дякую. Години мені достатньо. А лише Єніс